Дня. Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні ми з вами знаходимося в теплицях компанії «Рікцван». 20 липня 2016 року. Перед нами відомий огірок з назвою «Чайковський». Це ранній протинакарпічний огірок з високою віддачею в ранню врожаю. Рекомендується для вирощування в плівкових та стекляних теплицях у першому та другому оборотах. Рослина відкрита, компактна, з гарною регенерацією та потужною кореневою системою. Добре тримає плодове навантаження весь період вирощування. Плоди крупно-бугорчасті, темно-зеленого забарвлення, чорношипи. Бачите, яке навантаження витримує? Мені подобається, як він виглядає. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.